Згорів живцем після ДТП на Дніпропетровщині. В моторошній аварії загинув водій автомобіля Рено. Іншого учасника лобового зіткнення, кермувальника фури, із переломом ноги ушпиталили. Фатальна зустріч двох транспортних засобів сталася на нічній трасі Дніпро-Кам'янське. Вже відомо, водій вантажівки грубо порушив правила і вилетів на зустрічну. Від потужного удару обидві машини загорілися. Із палаючого автомобіля власник Рено вибратися не зміг. За фактом смертельної ДТП відкрили кримінальне провадження. При звіднику аварії після одужання загрожує до восьми років позбавлення волі.